чарівні леді у вишуканих сукнях та мужні пірати. У самісінькому центрі Хмельницького місцеві танцівники влаштували флешмоб. У такий незвичний спосіб учасники дійства запрошували містян на прем'єру 5-го фільму у серії «Піратів Карибського моря». Учасники флешмобу зізнаються, усі вони палкі прихильники фільму. Він і надихнув на створення костюмованого міні-шоу. Так він нам сподобався, так запал в душу, що мій чоловік, з яким ми разом керуємо, Олександр, він каже, що в минулому житті він був піратом, а я кажу, що я була балеріною. І у нас склався такий синтез – елегантні подружки піратів, армія, пірати. Буквально недавно вивчили цей танець, але дуже давно готувалася, роки два, щоб танцювати вже цей танець. Мені здається, ми б так не танцювали, і керівники б цей танець не створили, якби фільм був не гарний, не атмосферний, не чудовий. Андрій нині у ролі пірата. Хлопець каже, в образ вжився легко. Набагато складніше було навчитися танцювати та вправлятися зі зброєю. Ми дуже довго готували бій, тому що це якби справжня сталь, нею треба вміти працювати, битися. Спочатку все починалося з палок, все починається з маленького. І так ми доросли до мічів. Що ж цього разу пропонують нам автори піратської епопеї? Новий екшен, нові герої та вічний щасливчик Джек Горобець. Щоправда, переживає він важкі часи. На нього полює його давній ворог капітан Салазар із піратами-примарами. Аби врятуватися, Джеку необхідно знайти легендарний тризуб Посейдона. П'ятий фільм пригодницького фентезі «Пірати Карибського моря» вже можна подивитися у Хмельницькому кінотеатрі «Планета». І це ще не все. Цього разу відвідувачам підготували сюрприз. Всю эту неделю проводим акцию, что те мальчики, которые носят бороды, кто заплетет себе косички с бусинками а-ля Джек Воробей, чтобы они приходили совершенно бесплатно. Ну, это весело, это интересно. Это, в первую очередь, интересно и для других зрителей. Многие будут приходить просто посмотреть, как проходят эти акции. Тетяна Пресикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.